Тему продовжимо обговорювати з Інною Богатих, заступницею міністра юстиції України. Пані Інно, я вас вітаю. Так, доброго дня. Пані Інно, отже, лідери країн G7, як я вже сказала, домовились надати Україні кредиту 50 мільярдів доларів під заставу прибутків від заморожених російських активів. Чи можна це рішення назвати певним проміжним етапом до повної конфіскації грошей країни-агресорки? Ну, я б сказала, що це те рішення, яке є компромісним на сьогоднішній момент, тому що ми маємо мати певні засоби для того, щоб все-таки чинити супротив агресії Російської Федерації. І тому надання 50 мільярдів – це гарне рішення на поточний момент. Але продовжуємо наполягати на тому, що конфісковані на користь України мають бути всі заморожені активи Російської Федерації. Ми знаємо, що лише Європлір – це близько 300 мільярдів доларів. Тому будемо продовжувати роботу, щоб досягти все-таки конфіскації на користь України всіх російських суверенних активів. От деякі експерти кажуть, мовляв, є таке побоювання, що використання прибутків від активів РФ зупиняє роботу на повну конфіскацію грошей. Чи справді є ризик такий? Скажімо так, це той крок, який досягнуто сьогодні, але ще раз повторюю, що робота не зупиняється, тому, на жаль, не вдалося на даному етапі суттєво просунутися по питанню конфіскації, але тим не менше це питання не знімається з порядку денного, тому нам потрібні гроші вже сьогодні, нам потрібно підтримувати державу, нам потрібно підтримувати Збройні Сили України вже сьогодні, і тому 50 мільярдів – це прекрасне рішення на поточний момент, але працюємо далі, щоб стягнути всі активи, і Росія понесла свою відповідальність за свої дії. Якщо говорити про активи, як ви вже сказали, близько 300 мільярдів доларів, на даний момент що саме заважає країнам Заходу конфіскувати ці гроші і передати їх нам, Україні? Конфіскація суверенних активів, вона це завжди питання дуже чутливе і відповідно країна може допускати певні рішення, але на основі того законодавства, яке існує у такій певній країні. Відповідно, ну, по факту необхідні зміни для того, щоб або комплексне рішення на рівні Євросоюзу, на рівні тієї країни, яка зберігає активи Російської Федерації для конфіскації таких активів. Звичайно, що це призведе до певних, скажімо так, складних процесів, да, і в тому числі деякі побоювання є і щодо курсу євро, і щодо ризиків зберігання активів в інших країн, в тих банківських установах і в тих країнах, які приймуть подібні рішення. Однак я вважаю це рішення абсолютно справедливим, тому що Україна як держава, яка страждає від агресії Російської Федерації, вона має повне право на компенсацію завданої шкоди. І саме суверенні активи є тим джерелом, яке має бути стягнуте і направлене на компенсацію завданої шкоди. Противники конфіскації російських активів наголошують, що, тут процитую, жодна американська чи міжнародна судова інстанція донині не визнала РФ винною у спричиненні збитків Україні. Кінець цитати. Відтак, це створює проблеми в цьому процесі? Які інстанції можуть ухвалити схоже рішення, щоб воно створювало юридичні підстави для конфіскації? Ну, інстанцій і шляхів конфіскації російських активів може бути декілька. В тому числі, це можуть бути рішення і трибуналу, над створенням якого також працюють. Тому якщо Росія, чи не якщо, я виправлюся, бо я впевнена в цьому процесі, коли Росія буде визнана винною за спричинення збитків Україні, визнана у здійсненні акту агресії проти України, в тому числі за судовими рішеннями, в тому числі і її посадові особи також будуть визнані і притягнуті до відповідальності за вчинення акту агресії, такі активи можуть бути конфісковані за рішенням того ж самого трибуналу.
Скажіть, будь ласка, чи існує небезпека, що чим далі буде цивілізований світ заморожувати ці російські гроші на рахунках, тим більше буде охочих отримати частину цих ресурсів? Наприклад, міжнародні компанії, які виграють чи виграватимуть в майбутньому арбітражні суди і хочуть покрити свої збитки саме за рахунок цих коштів російських? Ну, завжди активи, певні активи, да, вони є насправді об'єктом, за який конкурують кредитори певної країни. Тому говорити про те, що такого ризику немає, я б не стала. І насправді кожна країна, яка на сьогодні підтримує Україну і спротив України, де-юре, вона має право на компенсацію тих, скажімо так, витрат, які вона несе у зв'язку із збройною агресією України, але проти України. Але тут треба чітко розуміти, да, хто передусім є жертвою агресії. Жертвою агресії є Україна та її населення. І тому саме шкода, спричинена Україні, має бути відшкодована в першу чергу. Пані Інно, а яка ситуація з конфіскацією російських активів в самій Україні? От скільки майна там чи банківських рахунків російських олігархів вже виявлено? І чи успішні аукціони з реалізації таких активів? Дякую за запитання. Запитання, яким займається безпосередньо Департамент санкційної політики Міністерства юстиції України, бо Міністерство юстиції саме є тим органом, який забезпечує політику щодо реалізації санкцій у виді стягнення активів. Така санкція з'явилася в українському законодавстві 24.05.2022, і відповідно після цієї дати був створений відповідний підрозділ Департамент санкційної політики, який застосовує реалізацію санкцій стягнення. На сьогодні до Вищого антикорупційного суду подано 52 заяви про застосування санкцій стягнення. Із 52 заяв в 41 справі вже є рішення, які набрали законної сили. На розгляді Вищого антикорупційного суду знаходиться 7 позовних заяв. На стадії апеляції апеляційна палата розглядає 4 позовні заяви. Якщо говорити там про вартість цих активів, я її не назву, тому що Міністерство юстиції України на стадії стягнення не має повноважень і не має компетенції здійснювати оцінку таких активів. Однак певні цифри я назвати можу. Грошових коштів стягнуто на суму близько 208 мільйонів гривень. Права вимоги на кошти, в тому числі компенсацію, приблизно 41 мільйон гривень. Корпоративних прав стягнуто в 58 підприємствах, нерухомість 184 об'єкти, рухомого майна 894 об'єкти, із них 7 авіаційних двигунів, що є майном високої вартості. Також історичних та культурних цінностей 537 об'єктів. Якщо говорити про те, у кого були стягнуті ці активи, то основними держателями цих активів були такі відомі російські олігархи і політики, як Олег Дерипаска, брати Ротенберги, Михайло Шелков, Євтушенков, Євген Гінер, Євген Худайнатов, Едуард Худайнатов, прошу вибачення. А також велика кількість майна була стягнута в рамках застосування санкцій до колишнього президента України Януковича. Пані Інно, дуже дякую вам за ваш час, за ваші відповіді на наші питання. Це була Інна Богатих, заступниця міністра юстиції України.